Народжується Брайченко Марія в категорії 10-13 років арт, профі та еліт. Диплом учасника Таран Аліна. Губенко Олеся, диплом учасника. Демирова Марія. Панченко Юлія. Михайлова Маргарита. Халімжанова Софія. Оверчук Аліна. Дровобух Єлизавета. Рєпіна Уляна. Панченко Софія. Карпенко Діана. Карпенко Діана. Григораш Поліна. Бідуха Валерія. Сопік Анна. Тихонович Рената. Тихонович Рената, диплом учасника. Лук'яненко Влада. Лук'яненко Влада. Диплом учасника. Жмут Вероніка, диплом учасника. Стасенко Анна. Чичирина Вероніка. Сокоринська Домініка, диплом учасника. Савельєва Тоня, диплом учасника. Горобець Софія, диплом учасника. Ільєнко Альбіна, диплом учасника. Пархомовська Марія. Золотарьова Ліана. Галузінська Марія. Грядун Ліза, диплом учасника. Чумак Катя, диплом учасника. Третє місце. Нагороджується Бондар Дар'я, категорія 10-13 років, арт, профі та еліт. Химич Ксенія, третє місце. Голобородько Софія, третє місце. Циба Мілана. Чугунова Єлизавета, третє місце. Абакумова Поліна, третє місце. Рахманчук Еля, третє місце. Демирова Анастасія, третє місце. Ярова Дар'я, третє місце. Купінська Марія, третє місце.
другі місця. Березовська Оля, друге місце, категорія арт-дует «Діти». Дебенко Діана, друге місце, категорія арт-дует «Діти». Савельєва Анастасія, друге місце. Обманюк Марія, друге місце. Озерова Катерина, друге місце. Хмеленко Марія, друге місце. Видрик Аліса, друге місце. Перевізник Софія, друге місце. Таран Кароліна, друге місце. Матісова Уляна, друге місце. Аймолова Мілена, друге місце. Гупаленко Іра, друге місце. Грицай Аліна, друге місце. Перші місця. Павлик Маргарита, перше місце. Дьордяй Катерина, перше місце. Решетняк Софія, перше місце. Майданик Анна, перше місце. Голуб Вікторія, перше місце. Синьогуб Софія, перше місце. Горбенко Вероніка, перше місце. Овсієнко Анна, перше місце. Лихенко Валерія, перше місце. Підвальна Софія, перше місце. Тертишина Софія, перше місце. Бородіна Анастасія, перше місце. Ткаченко Варвара, перше місце. Савицька Софія, перше місце. Ну що ж, залишилось. Решетняк Софія, перше місце. Немає її. Ну що ж, дівчатка, ми вас вітаємо. Давайте зробимо спільне фото. Шановні судді, вставайте по центру, трішечки кучніше.